Вітаю вас усіх на нашій світовій молодіжній мистецькій конкурсній платформі «Гармонія». Україно, Британія з вами. Оці нелегкі, надзвичайно нелегкі, трагічні, переломні історичні часи Британія, Великобританія, як ніколи, підтримує Україну зараз. Навколо України зараз об'єднаний весь світ. Я хочу сказати величезне дякую українському народу, який так відважно бореться за нашу свободу, за нашу батьківщину, за нашу культуру та наші цінності. Надзвичайно важко залишатися осторонь цих подій, та й практично неможливо. Але ми всі повинні розуміти, що ми мусимо робити те, що нам найкраще виходить в цій ситуації. І цим самим приближати цей день перемоги. Для тих, хто дивиться нас вперше, хочу розповісти, що наша мистецька конкурсна платформа «Гармонія» створена Міжнародною освітньо-культурною асоціацією та її відділенням у Великобританії, а також у партнерстві з благодійною організацією у Британії «Sincere Education and Cultural Development». Створена ця платформа ще в листопаді 2020 року. За цей час ми вже провели 4 великих міжнародних мистецьких проєктів. Сьогодні ж я хочу запросити вас взяти участь у наступному проєкті, який відбудеться у Лондоні з 11 по 15 квітня. Ви маєте можливість стати учасниками виставки-презентації «Моя нескоренна Україна». Мета цієї виставки – привернути увагу до України, презентувати мистецтво України та зібрати кошти на підтримку наших Збройних сил України, а також митців у цей непростий для всіх час. Британія надзвичайно підтримує Україну у різних галузях. У галузі освіти, в гуманітарній допомозі, в культурній. Британці надзвичайно реагують на біду, яка зараз трапилася в Україні, як від рівня державного, так просто до людського. Тому що слова підтримки, обійми, проста маленька якась також гуманітарна допомога. Кожен намагається зробити будь-що, тільки щоб бути причетним до нашої перемоги, яка буде зовсім скоро. Шановні наші митці, ми щиро сподіваємося на вашу участь у цьому проєкті. Саме ваші мистецькі роботи виступатимуть перемовниками та дипломатами в подальшому процесі підтримки України Британією проти жорстокої російської агресії та наблизить нас до перемоги. Хочу зазначити, що кількість робіт обмежується, повинно бути не більше 5 робіт на одного учасника. Ви можете присилати будь-що, що пов'язане з Україною та її культурою, малюнки, прикраси, вишиванки, все, що з чим у вас асоціюється Україна. Всі організаційні моменти, будь ласка, узгоджуйте з Міжнародною освітньо-культурною асоціацією. Також додам, що ці події будуть висвітлюватися на міжнародному рівні з боку британської та української преси. Я дуже надіюся, що ви всі в безпеці. Я дуже надіюся, що скоро ми святкуватимемо нашу перемогу. І ми зробимо новий проєкт, присвячений перемозі України. Віримо в добро, віримо в світло, віримо в мистецтво. Дуже дякую вам за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!